Вітаю. Перші підсумки середи далі на Суспільному. 129% вакцинованих проти дифтерії дорослих, відповідно до календаря щеплень, помилкова цифра. Так нам пояснили в усній розмові фахівці Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України. При цьому зазначили, що виправити помилку не можуть, бо її припустились у Сумському обласному центрі громадського здоров'я і скерували до них. Зараз ми намагаємося отримати їхні коментари з цього приводу, а також як це може вплинути на розподіл сироватки для лікування хворих на дифтерію. За словами директорки Київського міського лабораторного центру МОЗ Наталії Гунченко, Україна чекає на додаткову партію анатоксину. На сьогоднішній день в Україні, на жаль, недостатньо сироватки, тому сьогодні була селекторна нарада була з Міністерством охорони здоров'я, і Міністерство охорони здоров'я звернулося, не знають про цю проблему, звернулося до міжнародних організацій, щоб по-благодійному отримати ці сироватки. Тобто нам сказали, що протягом місяця в Україну поступить ще додатково сироватка, протидифтерійна сироватка. За інформацією МОЗу, в останні сироватки по регіонах розвозили наприкінці серпня. Тоді Україна отримала 200 ампул. За інформацією, яку нам озвучила Ірина Троцька 25 жовтня, у Сумській області наявні 8 доз протидифтерійного анатоксину. Їх може вистачити для лікування від 3 до 5 осіб, у залежності від перебігу хвороби. Зараз таких людей немає. За інформацією Центру громадського здоров'я, з початку року в Україні зафіксували 20 випадків дифтерії, 18 – саме за жовтень. 5 випадків підтверджено лабораторно в Луганській, Хмельницькій, Закарпатській, Тернопільській та Київській областях. Понад 240 тисяч гривень відшкодували нафтовики за забруднення земель. Про це повідомляє Держекоінспекція у Сумській області. За інформацією, кошти були стягнені з АТ «Укргазвидобування» за збитки, завдані довкіллю внаслідок забруднення земель Кам'янської сільської ради Лебединського району. Нагадаю, вилив нафтопродуктів на території села Кам'яне Лебединського району стався 5 та 6 червня. За інформацією «Полтавагазвидобування», перше і друге під час робіт на двох свердловинах, які там розташовані. За інформацією Держекоінспекції, на сьогодні Кам'янська сільська рада отримала сплачені за забруднення кошти. Останні приготування перед кубковим матчем. Вчора Липоводолинський альянс провів останні тренування перед матчем 1/8 фіналу Кубка України проти Єрника Спорт з Горішніх Плавнів. На тренуванні побував Олександр Качанов. Тренування футбольний клуб «Альянс» провів у Сумах на стадіоні «Ювілейний». Команда перед цим матчем зазнала кадрових втрат. Проте тренер розраховує на резерв команди. У нас два центральні захисники отримали травму. Межинський апендицит вирізали. Тому є проблеми. Але не будемо скаржитися, будемо використовувати той резерв, який є. Кваліфікований тренер плюс дуже хороша кваліфікація футболістів. Чекатимемо дуже хорошого матчу однозначно. Як з нашого боку, так і зі сторони суперника. Але повірте, якщо ми хочемо рухатися, розвиватися далі, то боязні ніякої не повинно бути. Повага до суперника – однозначно. Але футбольне поле і футбольний м'яч – вони розставлять все по своїх місцях. За словами гравця команди Валерія Макарова, команда налаштовується тільки на перемогу. Команда готується тільки на перемогу. Те, що команда з першої ліги, для нас, звичайно, хороший подразник. Перевірити свої сили на тлі такого суперника і налаштовуємося тільки на позитивний результат. Олександр Качанов, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми. Матч 1/8 Кубку України між Альянсом з Липової долини та Гірником «Спорт» з Горішніх Плавнів відбудеться сьогодні на стадіоні «Ювілейний» о 18:00. Тим часом напередодні матчу сайт «Спорт-Арена» назвав символічну збірну 18-го туру другої ліги сезону 2019-2020. В ній двоє гравців Альянсу – В'ячеслав Піднебенний, він отримав номінацію «Центральний півзахисник», а Владислав Шарай – «Лівий вінгер». Крім того, Шарай названий гравцем туру. І поки що це все. О 17:00 Тетяна Юхта продовжить. Гарного дня!